сьогоднішній день у нас поменшилася скарга платників податків, у нас покращилося надання адміністративних послуг, і саме головне, це у нас все-таки збільшується сплата платежів в бюджет. Тобто це можна сказати, що у нас платники податків з кожним роком, з кожним місяцем стають все-таки сумлінішими. Вперше в цьому році у нас виросла кількість суб'єктів підприємницької діяльності. Тобто ми можемо сказати, що у нас розвивається бізнес. Якщо взяти на загал, то у нас десь біля 1500 платників податків збільшили, тобто зареєструвалися новостворені. Це можна сказати, що все-таки бізнес розвивається. Що стосується сплати платежів до бюджету, вони у нас йдуть всі з збільшенням, і податок на додану вартість. Ми можемо сказати, що ми маємо ріст десь в межах 30% до попереднього року, незважаючи на те, що у нас все-таки відбирають платників податків згідно кодексу. Великі платники податків, 25 вони перейшли в кожному році. І от зараз ми готуємося 45 платників знову передати у центральний офіс для обслуговування. Що стосується такої ще важливого податку, як єдиний соціальний внесок, так, бо ми знаємо, що з 1 січня зменшилася ставка, десь ми чекали великих поступлень податку цього ЄСВ, але у нас по області ми можемо сказати, та взагалі, напевно, по Україні, що при зменшенні ставки на 50% зменшення ЄСВ, якщо брати в сумарному вигляді, воно десь зменшилося все-таки в половину. Тобто в половину виросло. Але не можемо ми сьогодні ще і констатувати, що у нас вже черга стоїть з реєстрацією найманих працівників.